Недотримана обіцянка. Сільськогосподарське підприємство «Оскар» і надалі ігнорує мешканців селища Отиніє і без їх відома обробляє тамтешні землі з порушенням відповідних норм. Боротьба місцевих з горе-землеробами триває більше місяця. Люди певні, що саме через їх діяльність хворіють діти, гине птиця та худоба. Тож обурені отинійці вкотре зустрілись з представниками фірми «Оскар», адже зафіксували, як у спеку трактори оприскують поля невідомою речовиною. Вони мали повідомляти, коли, де, як і чим вони будуть кропити, щоб ми мали змогу виїхати. Вони навіть сказали, що в нашій присутності вони будуть розводити ці свої отрутохімікати. Але дзвоню я ще раз. Кажу, скажіть, будь ласка, де знаходяться в даний момент? Тому що жара страшна, спека. Я вас прошу, не кропіть хоча б до вечора. Ну, тому що це просто ненормально. Ви розумієте, які випари виділяються, і цим дихають наші діти, і ми цим дихаємо, так? Він мені сказав, що ви з мене хочете, знайдіть собі роботу, ви що, роботи не маєте? Через 2 години дзвонять мені люди з Глибокої і кажуть, пані Світлана, 4 трактори повним ходом окроплюють Скопівку. Ну це дуже близько, це прилягає до Глибокої, там поле за ліском, вони там гарно замазгувалися. Підприємство «Оскар» орендує в Отинії та довкола понад 500 гектарів землі. На ній вирощують ріпак, переконують, поля окроплюють безпечним препаратом. Наголошую, що ми не працюємо ніякими замінниками, працюємо оригінальними препаратами, які зареєстровані в Україні, які є безпечні. Даю зразу відповідь на те, що до сертифікатів, там питання виникало. Дивіться, сертифікат оригінала, зрозуміло, ніхто не може дати, тому що фірма, яка завозить, вона має один оригінал і вона його там розповсюджує. Та небезпека не лише у хімікатах, якими оприскують поля, твердять місцеві екологи. Ріпак, який вирощують фермери, неабияк знижує родючість землі. Разом з ріпаком ми експортуємо нашу родючість. Треба робити сівозміни. Але заставити робити сівозміни колись могло управління сільського господарства облдержадміністрації. Зараз, на мою думку, воно впливу не має. Абсолютно. Воно не розподіляє добрива, воно не розподіляє тут хімікати, ресурси на машини. Їм просто відмовляють в реакції на їх прохання добитися сівозміни. Тому ріпак небезпечний. На захист отинійців стали і представники партії «Воля. Рух нових сил», які одразу ж звернулись в усі можливі інстанції, аби ті розібрались у ситуації. Була створена спеціальна комісія, відтак після аналізів ґрунту та води стан епідеміологи повідомили про те, що небезпечних речовин біская у пробах води і ґрунту не виявлено. Я вважаю, що ми і представники громади, активісти, самооборони будемо контролювати у подальшому процес, оскільки сьогодні ми для того і зібралися тут, щоб вирішити дане питання проблемне. Напевно, що будемо створювати це селищна рада уповноважена зробити, санітарно-захисні зони. І вдруге, якщо вони не будуть дотримуватися цих санітарних зон і умов обрискування полів, будемо достроково розривати з ними договори оренди. Тим часом поліція за фактом забруднення земель відкрила кримінальне провадження.